25 травня вночі мені прийшло запрошення на НМТ, вказано було місце, де я буду здавати, час та день. Я прийшов в цей день, зареєструвався і пішов на НМТ. 7 червня Данило склав 3 предмети – українську мову, математику та історію України. Краще було б розділити предмети на декілька днів, тому що в один день здавати 3 предмети – це доволі складно. Це виснажило, тому що ти переключаєшся дуже швидко з однієї теми на іншу, а математика, історія, українська мова, вони навіть це не фізика і математика, вони дуже різні, вони в різних сферах, тому це важко. Завдання, говорить, були як складні, так і легкі. Хлопець впорався за 175 хвилин. Програма, на жаль, працює не так, як хотілося б. Вона зависає, відповіді не натискаються інколи. Завдання спочатку не прогружалося, доводилось чекати доволі довгий проміжок часу. Але в цілком день пройшов гарно. Національний мультипредметний тест включає 3 предмети. Обов'язкові – українська мова та математика, а також один на вибір – це історія України, біологія, фізика, хімія чи одна з іноземних мов – англійська, німецька, французька, іспанська. На відповіді учасники мають 180 хвилин. Близько 700 осіб вчора складало тестування. Були з нас вчора повітряна тривога, на жаль, вже перша. Діти під час повітряної тривоги призупиняли виконання роботи, спускались з бомбосховища, а потім продовжували виконання роботи. В одному з пунктів у нас, на жаль, сталося аварійне відімкнення світла. Також діти призупинили виконання роботи на цей час і після того, як світло було вимкнено, їм додали той час, який вони втратили під час цього виконання роботи, їм додали ті 30 хвилин, коли не було світла. За словами Максима Кирпенка, основна сесія мультипредметного тесту на Миколаївщині триватиме до 20 червня. Місця проведення оцінювання не розголошують через міркування безпеки. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.